Мої вітання, друзі! Сьогодні 7 серпня 2025 року. На березі річок подорожник зараз і квітує. І отакі листочки зелені вже має гарні. У мене на квітнику подорожник росте. Це вельми ошатна, приємна, гарна до спостереження рослина. А ще вона вельми лікувальна. Ми запарюємо з подорожника чай, беремо листочок 2, нарізаємо, запарюємо окропом. І тако п'ємо протягом дня такий лікувальний гіркий чай. Якщо бронхіт, якщо важко кашляти, важко це все викашлювати, довго не проходить кашель, нічого вже не допомагає, подорожник допоможе. Раджу спробувати. Нашій родині допомагає подорожник у такій справі. Подорожник великий.